з повною підставою міг про себе сказати Сковорода. Хто, як і якою мірою впливав на розвиток у малого Сковороди жаги до високих поривань у науці, невідомо. Знаємо лише те, що вже у дитинстві у хлопчика з'явилась пристрасть до музики, співу та науки, через що він ходив до церкви, ставав біля дядьків на клірос і підспівував їм. Пристрасть до музики виразилася в тому, що він почав грати на сопілці, а пізніше замінив її на флейту. Дуже рано і навіть від кого навчився Сковорода читати і писати. Просиджував нерідко годинами в якомусь кутку своєї хати, завчаючи щось із книжки на пам'ять. Іноді він ішов у лісову гущавину і там поринав у роздуми, вирішуючи по-своєму усілякі життєві та абстрактні питання. Особлива схильність до науки спричинила те, що батько віддав Сковороду в Київську духовну академію. Там він виявив свої непересічні здібності і заразом на диво приємний голос, через що його забрали з Києва до Петербурга у придворну капелу цариці Єлизавети Петрівни, яка в той час поповнювала її головним чином співцями з України. Півчим Сковорода був близько 2 чи 3 років, затим знову опинився в Києві. 1744 року Київ відвідала цариця Єлизавета Петрівна, і в її двірському штаті був Сковорода. Він одержав звільнення з чином придворного уставника, що надавався найздібнішим півчим, і в цьому званні він знову вступив до академії для завершення освіти. Там він вивчав єврейську, грецьку та латинську мови, риторику, філософію, метафізику, природничу історію, богослов'я. Втім, займаючись ревно усіма цими науками, Сковорода був далекий від думки посвятити себе в духовний сан, а тому, вийшовши з академії, він обрав інший шлях. Йому над усе хотілося продовжити освіту. Щасливий випадок допоміг йому в цьому. З Петербурга в Угорщину направлено було з різними повноваженнями генерал-майора Вишневського. Генералові знадобився церковник, який би знав устав, спів, німецьку та латинську мови. Вишневському вказали на Сковороду, і ось він вирушає зі своїм патроном за кордон. За кордоном Сковорода побував у Відні, Офені, Пресбурзі та деяких інших містах Австро-Угорщини, у яких бачив і слухав відомих філософів та вчених. За кордону Сковорода повернувся на батьківщину і дізнався, що його батьки давно вже зійшли в могилу. Попрощавшись з рідними місцями, Сковорода вирушив у Переяслав, куди запросив його єпископ Никодим Сребницький на посаду вчителя поезії. Як учитель, Сковорода склав посібник з поезії, ввівши до нього такі новації, котрі не сподобалися владиці, що викликало між ними невдоволення. Владика зажадав викладання словесності по-старому, та викладач, не згоджуючись з ним, відповів йому латинським прислів'ям «Alia res scepterum, alia plectrum». Цебто, одна справа – пастирський скіпетр, а друга – пастуша сопілка. Після чого склав себе обов'язки вчителя поезії – і пішов домашнім учителем сина відомого українського поміщика Степана Томари. Проте Сковорода не зійшовся із паном Томарою, який був таким пихатим, що вважав негідним себе й розмовляти з учителем. Після рішучого зіткнення з поміщиком Сковорода пішов від нього і опинився спочатку в Москві, потім у Троїцько-Сергіївській лаврі. Але любов до батьківщини змусила його повернутися на Україну. А поради друзів та невідступні упрошування пана Томари знову зробили Сковороду домашнім учителем. Відтоді між старим Томарою та Сковородою встановилися більш-менш людські стосунки. Зачарований красою м'якої тамтешньої природи, Сковорода відчув у собі поетичне натхнення і написав першого свого вірша «Ходя по землі, обращайся на небесах». Коли поет прочитав вірша Томарі, старий схвильовано сказав йому «Друже мій, Бог благословив тебе даром духу і слова». Особливе піднесення духу, поетична творчість, споглядання
Коли він засинав, йому снилися царські хороми, шати, музика, танці. Там закохані то співали, то в люстра видивлялися, то бігали з покою в покій, знімали маски, вмощувалися на розкішні ліжка. З царських хором повела мене сила до простого люду. З гамором, веселощами всі йшли, хитаючись вулицею із скляницею в руках, і любовні справи у них таким чином відбувалися. Разом з поетичним обдаруванням у сковороди проявилися і риси аскета. Їв він лише ввечері, коли зайде сонце, вживав виключно овочі та молочні страви, м'яса та риби взагалі не їв. Спав лише 4 години на добу, вставав до схід сонця, лягав опівночі і при цьому завжди був веселий, бадьорий, рухливий, помірний, добродушний, балакучий, з усього виводячи мораль, і поштивий. Довівши до кінця виховання молодого Томари, Сковорода на деякий час залишив Україну і виїхав на Курщину. В одному з наймальовничіших сіл Курської губернії Білгородського повіту – Стариці на північному Дінці, оточеній прадавніми дрімучими лісами, він осів на якийсь час, поринув у глибокі роздуми, почав вивчати свою душу і написав кілька творів філософського змісту. Із Стариці Сковорода перебрався в Харків, де, між іншим, познайомився з молодим поміщиком Ковалинським. І невдовзі став його напутником і другом до самої смерти. Юнак, якого досі виховували напівосвічені шкільні ритори, а то й ченці, пожадливо почав дослухатися до слів нового навчителя. Хтось сказав йому, що щастя полягає в достатку, пишності і безжурних веселощах. А Сковорода каже, що щастя – обмеження бажань, приборкання волі і працелюбне виконання обов'язку. До того ж, словам Сковороди відповідали і життя його, і його діяння. Учень вивчав з ним улюблених стародавніх авторів – Плутарха, Філона, Цицерона, Горація, Лукіана, Климента, Орігена, Діонісія, Ареопагіта, Ніла та Максима Сповідника. Нові письменники йшли з ним поруч. Своєрідне життя, багатогранність, обдарування, непідкупна чесність, особливий скептицизм стали причиною того, що Сковорода невдовзі став знаною в Харкові людиною і серед людей з високим становищем, і серед простолюду. Користуючись прихильністю місцевого губернатора, Сковорода міг би здобути собі надійне становище як чиновник, але він був далекий від цього. Тепер він з особливою пристрастю займається музикою та співом, грає на скрипці, флейт-траверсі, бандурі, гуслях та сопілці. В грі на сопілці він досяг не тільки артистизму, а й навіть віртуозності. Забрідаючи вечорами в гай, він дослухався там до пташиного співу і потім артистично передавав його на такому нескладному музичному інструменті, як сопілка. Сопілка була його нерозлучною супутницею. Мандруючи з міста в місто, від села до села, дорогою він завжди співав, або, діставшись за пояса улюбленицю свою, награвав на ній свої журливі фантазії та симфонії. У 1766 році Сковороду за поданням місцевого губернатора призначено було викладачем правил доброзвичайності у Харківському училищі. Як посібник для учнів він написав твір «Начальна дверь християнському добронравію для молодого шляхетства Харківської губернії». Ця праця справила велике враження, але в той час одних – цей твір захоплював, інших обурював. Обурення їх ще більше зросло після першої лекції викладача. «Увесь світ спить», – казав лектор. «Та ще не так спить, як сказано, а ще упадет, не розіб'ється. Спить глибоко, простягшись, мов прибитий. А наставники не тільки не розбуджують, а ще й погладжують, глаголячи: «Спи, не бійся, місце хороше». Чого боятися? І написаний твір, і прочитана лекція викликали серед учителів і охоронців шкіл.
від посади його вчителя і добровільне віддалення його в глухий лісовий маєток панів Земборських поблизу Харкова. Втрата посади не засмутила Сковороду. Сидячи на пасіці маєтку Земборських, він написав два філософських твори «Наркіз, познай самого себе» та книгу «Асхань, о познанні себе». Залишивши маєток Земборських і відвідавши декілька міст та сіл, між іншим і Київ, Сковорода врешті-решт знову з'явився у Слобідську Україну, тобто теперішню Харківську губернію. У той час Сковороді було вже 53 роки, каже один з його біографів. А він, як і раніше, був така само безтурботна доросла дитина, такий само дивак, охочий до самотності, такий само глибокодумний і непосидючий. Відтоді життя його перетворюється на постійні мандри, пішки, за сотні верст і короткі перепочинки у небагатьох людей, яких він любив і які пишалися його відвіданами. Дуже бідуючи мандрував Сковорода по Україні, з однієї оселі в другу. Навчав дітей прикладом безгрішного життя та зрілим напуттям. Одягом йому була сіра свита, їжею – найгрубіша страва. Жінки його не приваблювали. Будь-яку прикрість він сприймав з великою байдужістю. Проживши якийсь час в одній оселі, де завжди ночував улітку в саду під кущем, а взимку в конюшні, брав свою єврейську біблію, флейту в кишеню і подавався далі, поки не натрапляв на щось інше. Ніхто в будь-яку пору не бачив його інакше, як пішки. Також йому завдавала прикрощів найменша спроба чимось обдарувати його. Поневіряючись усюди з ціпком в руці і торбою за плечима, проповідуючи скрізь і в полі, і в селах, і на пасіках, і в поміщицьких маєтках, Сковорода закінчив свої дні 29 жовтня 1794 року в селі Іванівці Харківської губернії Богодухівського повіту в маєтку Ковалинського. Про останні хвилини життя Сковороди вчений Срезнєвський пише. У селі у поміщика Ковалинського маленька кімнатка вікнами в сад, окрема, затишна, була останньою його оселею. Втім, він бував у ній дуже рідко. Звичайно, або розмовляв з господарем, також старим і набожним, або ходив по саду та полях. Сковорода до смерти не переставав любити життя самотнє та мандрівне. Була чудова днина. До поміщика зійшлося багато сусідів погуляти і побавитися. Послухати Сковороду також мали на меті. Його всі любили слухати. За обідом Сковорода був дуже веселий і балакучий, навіть жартував, розповідав про своє минуле, про свої мандри, пригоди. По обіді встали, заворожені його красномовством. Сковорода зник. Він пішов у сад. Довго ходив він з вивистими стежками, рвав плоди і роздавав працюючим хлопчикам. Так збіг день. Надвечір господар сам пішов шукати Сковороду і знайшов його під крислатою липою. Сонце вже заходило, і останнє проміння його пробивалося крізь гущавину листя. Сковорода з заступом у руці копав яму, вузьку, довгу могилу. «Що це, друже Григорію? Чим це ти зайнятий?» – сказав господар, підійшовши до старого. «Пора, друже, кінчати мандри», – відповів Сковорода. І так все волосся злетіло з голови від катувань. Пора вгомонитися. Ге, брат, пусте, годі жартувати, ходімо. Іду, але перш я буду просити тебе. Хай тут буде моя остання домовина. І пішли в хату. Сковорода недовго в ній був. Він пішов у кімнатку, перемінив білизну, помолився Богу і, підклавши під голову рукописи своїх творів та сіру свитку, ліг, схрестивши руки. Довго його чекали на вечерю. Сковорода не з'явився. Назавтра вранці до чаю також, на обід також. Це здивувало господаря. Він наважився увійти до кімнати, щоб розбудити його. Але Сковорода лежав уже холодний, задублий. Перед смертю Сковорода заповів поховати його на узвищі.
Світ ловив мене, але не спіймав. Щиросердий, безкорисливий, добрий, правдивий, незалежний поет і артист в душі і в дійсності, мислитель, мораліст, Григорій Савич Сковорода жив більше для людей, аніж для себе. Він казав людям правду в вічі і помер, зовсім не нарікаючи на своє страдницьке життя. Простий український народ високо цінував Сковороду. Йому він здавався незвичайною людиною, а праведником, який замовляв і своїм словом, і своїми піснями, і своєю чудовою грою на супілці душевні і сердечні рани недужих, сіромах, скривджених та убогих. Ще й у наш час прості люди, особливо сліпці-бандуристи, добре знають Сковороду за створеними ним псалмами та піснями, що їх тепер співають на ярмарках та базарах, на вулицях міст і сіл. З-поміж таких пісень найпопулярнішою є ось ця. «Всякому городу нрав і права, всяка імеєт свою голова. Всякому серцу своя єсть любов, всякому горлу свой єсть вкус каков. А мне одна только в світі дума, а мне одно только не йдет с ума. Петр для чинов угли панские трет, Федька купец – при ошине все лжет. Тот строит дом свой на новый манер, тот все в процентах, пожалуй, поверь. А мне одна только в свете дума, а мне одно только не идет с ума. Строит на свой тон юриста права, с диспут студенту трещит голова. Тех беспокоит Венерин амур, всякому голову мучит свой дур. А мне одна только в свете дума, как бы умерти мне не без ума. Та Сковорода був не лише співець, не лише артист, не лише поет. Він був для України свого часу і Піфагором, і Орігеном, і Лейбніцем, і над усе Сократом. Де в світі цьому рай? Рай на небі, рай небо, рай Бог. Грішник, а де ж Бог? Чи йому ти хочеш дати долю як королю, як каліфу або як великому Мантецумі? Бог усюди і всюди. Де Бог, є рай, і де немає Бога, немає раю. Тож є рай на землі, тому що і Бог є на землі. А де він на землі? Де добро? А де добро? Вся земля, увесь всесвіт є єдиним великим добром, бо всеблагим творцем створене. І всюди знайдеш його, не шукай його за індом, не шукай у верхів'ях Нілу, не будь ні вельможею, ні ліхварем, ні алкідом, ні пігмеєм. Будь лише людиною, чуєш? Людиною. І знайдеш добро, і уздриш рай. Будь людиною, люби Бога, тією самою любов'ю ближнього, усіх ближніх, усіх живих, так само, як і померлих та нерожденних. Усі вони брати твої, рід твій, радість твоя, надія твоя, молитва твоя, вінець твій. Все, все і всіх люби і Бога, і буде тобі рай. Роль і діяльність Сковороди порівнюють з ролью і діяльністю Сократа. І Сократ, і Сковорода учили, що головною умовою для пізнання і вдосконалення людини є самопізнання. І Сократ, і Сковорода не обмежувалися ні місцем, ні часом, ні віком, і всюди завжди і кожного зустрічного навчали мудрості. Сократ джерелом для пояснення людської природи брав здоровий глузд. Сковорода – откровення небесного розуму. Але в цьому полягає і відмінність Сократового вчення від учення Сковороди. Сократ учив від людського розуму, а Сковорода – від небесного розуму, тобто Святого Письма. Поза як Сковорода головним чином виступав як свідомий проповідник моральності, то справедливим буде назвати його філософом-моралістом. Він створив собі високий моральний ідеал і
матеріалізму. Він розумів ролі значення західноєвропейської цивілізації, але повставав проти утилітарного спрямування умів, що душив усі високі духовні запити. Відповідь на ці високі духовні запити він знайшов у Біблії та стародавній класичній філософії. Знайомство із стародавньою філософією та класичним світом допомогло йому створити загальнолюдський моральний ідеал, причому погляд його був звернений передусім і над усе на Сократа. Як і Сократ, Сковорода поклав в основу своєї філософії афоризм «Пізнай самого себе». І на цю тему написав цілу низку діалогів та бесід. У Платона й Арістотеля він знайшов глибоку умоглядну філософію, у стоїків – обриси загальнолюдського морального ідеалу і прагнення здійснити його в житті. Особливо приваблював його римський стоїцизм. Та вінець високого морального ідеалу він вбачає у християнстві. Проповідницька роль Сковороди не залишалася непоміченою сучасниками. Він залишив глибокий слід в історії Південної Росії, головним чином тієї її частини, що називалася Слобідською Україною. Вміщуючи в собі цілу академію наук і обходячи хутори, села та міста, відвідуючи поміщиків, заможних міщан, духовних, високопоставлених осіб, Сковорода розбуджував в них дух допитливості, своєю проповіддю поширював у суспільстві гуманістичні ідеї. Завдяки підготовленому ґрунту пізніше було зібрано на Слобідській Україні великі 618 тисяч карбованців кошти на заснування в Харкові університету. Також завдяки проповіді Сковороди у багатьох містах України пом'якшено було ставлення поміщиків до кріпаків. Крім цього, вплив Сковороди благодійно позначився на тому, що багато хто потягнувся до літературної праці. Скажімо, один з учнів українського Сократа, Ковалинський, написав хоч і короткий, проте вельми глибокий і цікавий життєпис Сковороди, що побачив світ 1894 року в Харкові у Великій книзі «Твори Григорія Савича Сковороди». Подорож на прощу шляхетної особи XVIII століття. У нескінченному плинові часу нічого не варті 200 чи 150 років, та у житті якогось історичного народу це ціла епоха, протягом якої такий народ або набуває сили і робиться грізним, або стає слабким і робиться здобиччю інших. Великою, могутньою і страшною нині є для сусідів Русь. Та при ціні не більше як 200 або навіть 150 років тому вона була не такою вже й страшною для своїх сусідів. Турки, татари, поляки, шведи доволі часто вривалися в її терени, палили села, грабували майно і захоплювали безліч руських людей у полон. При цьому в той час, коли Центральна Росія все-таки так чи інакше мала відносний спокій, південні землі зазнавали безперестанного лиха від найближчих ворогів, головним чином татар і особливо ногайців. Не було року, щоб татари не вривалися у межі України і не забирали з неї у далеку неволю численних християн. Були роки, як зазначають українські літописці, коли татари забирали в Крим не те, що тисячі, а цілі десятки і навіть сотні тисяч нещасних християн, чоловіків, жінок та дітей. Воістину, то був жахливий час для України. Та попри все це, і за того часу українці жили своїм життям, тобто господарювали в своїх хуторах, навідувалися одне до одного, вибиралися на торги та на ярмарки, вирушали у далекі мандри, здебільшого на прощу, у славні своїми святинями міста. Ось перед нами картина, де шляхетна особа збирається на прощу, тобто на богомілля. Шляхетній українській пані прочанці, яка живе десь у далекому закутку Волині чи Поділля, заманулося поїхати в Київ, до святих місць. У цьому випадкові прочанкою керує або усталений звичай, у випадку втрати свого чоловіка, везти його тіло у Київ і обов'язково ховати в Києво-Печерській лаврі. Або суто особисте бажання поїхати і уклонитися святим годникам київським.
і задля цього піднімає увесь дім на ноги. З комор домуваються цілі сувої білого ляного полотна. З пивниць викочують барильця старого меду і кадібки найчистішого воску. Із сушарні виносять цілі лантухи сушених карасів. З горища знімають товсті сувертки тонкого домашньої роботи сукна. Тут такий скринь дістають биті таляри і важкі червінці. І забивають їх від подорожніх злодіїв під залізні ободи коліс, чи навіть в одну з драбин візка. Крім цього, беруть цілу гору пухових подушок, декілька червоних одомашкових ковдр, кілька домотканних килимів тощо. Близькі сусіди-прочанки, зачувши, що вона збирається на прощу, поспішають до неї зі своїми вітаннями та різними приношеннями, хто з таляром, хто з золотом, хто з червінцем, на купівлю у святій обителі свічки або на молебень за упокій душі близького небіжчика. Зібравшись і прийнявши всі приношення, прочанка посилає у навколишні місця кількох машталірів, аби дізнатися, чи не збирається хто з поблизьких сусідів на прощу до далекого Києва. І коли одержить звістку, то тоді або сама їде до сусідніх прочан, або збирає їх у себе, щоб вирушити в дорогу не самі, а цілою валкою заради безпеки від злодіїв. Через це прочанка бере з собою також, крім челядок, ватагу челядників та козаків, з ніг до голови озброєних холодною та вогнепальною зброєю, рушницями, пістолями, шаблями та келепами. Давно колись, як були ще старі шляхи, прочанці доводилося зазнавати чималих труднощів, через що прочанська валка рухалася під час подорожі дуже повільно. Повільність просування залежала від тих випадковостей, що їх чимало траплялося мандрівникам, надто ж у минулі віки. Часто прочани збивалися з дороги і, не знайшовши її, мусили були шукати провідників, аби з їх допомогою вибратися з манівців. Було так, що прочанам траплялися або глибокий яр, щойно вимитий дощем, або повалене бурею велике дерево поперек дороги. В обох випадках треба було робити великі об'їзди, що забирали багато часу і сил. Крім того, нерідко прочанам траплялися повноводі річки, і щоб переправитися через них, треба було своїми силами споруджувати пором. Траплялися їм не тільки річки, а й топкі болота, котрі вони об'їжджали і марнували через це багато часу. Рухатися можна було тільки вдень. Вночі обов'язково зупинялися на стоянку. Спати доводилося або в степу під могилою, або на узліссі, але в обох випадках просто неба. Щоб убезпечитися від хижих звірів, так само, як від лихих людей, треба було протягом цілої ночі палити багаття і виставляти варту з озброєних людей. А боятися справді було чого. Дуже часто з глибини хащі, біля якої спала прочанська валка, долинало виття голодних вовків, а біля узлісся було чути тріск сухого бурелому під ногами дикого кабана чи ведмедя. Та й при всіх засобах безпеки бували випадки, коли на прочанську валку нападали, якщо не місцеві злодії, що ховалися в дрімучих лісах, глибоких балках і таємних печерах, то татарва, що зазирала, як зауважив літописець, постійно в нашу Україну, як зазирає пес в кухню. У випадку раптового нападу татар і власниця прочанської валки, її челядь та добро потрапляли до рук хижаків і негайно відправлялися з України у далеку неволю, спершу до гирла Дніпра, а звідти, звичайно, в Кафу, тепер Феодосія. З Кафи після публічних торгів хто потрапляв у Царгород, хто в міста і селища Малої Азії, а хто в далеку Сирію чи спекотливу Африку. Та ясна річ, не завжди доброчинні наміри шляхетних українських добродійок закінчувалися так трагічно. Зазнавши неабияких злигоднів, що випадали їм через незручності дороги та безлюдність краю, уникнувши небезпеки від хижих звірів та людей з лихими намірами, прочанки нарешті добувалися до околиці священного Києва. І там, забачивши стародавні церкви та благочестиві монастирі, зверталися до Господа Бога з першими палкими і слізними молитвами. Більшу частину привезеного добра і грошей вони віддавали чесним богомольцям святих монастирів, залишивши собі найнеобхідніше, з чим можна було повернутися до рідної оселі.
Повернення прочан із святих місць, як і поїздка до них, пов'язане було, якщо не з більшою, то в усякому разі не меншою небезпекою. Група кобзарів та лірників на українському ярмарку. Українські козаки в годину війни були воїнами, у мирний час – поетами і музиками. Як говорили сучасники, запорожці дуже любили і поспівати, і пограти, і потанцювати козачка. Грали запорожці на усіляких музичних інструментах – кобзах, лірах, скрипках, ваганах, басах, цимбалах, козах, сопілках. Одне слово, що в руки попаде, на тому й грали. З-поміж усіх музичних інструментів найулюбленішим, а тому найпоширенішим, була у козаків кобза. По-тюркськи – кобиз, кабиз, кобуз. Немає сумніву, що завезено її було зі Сходу, оскільки вона й донині доволі поширена серед тубільців Середньої Азії. У киргизів кабизом називають музичний інструмент, який трохи схожий на скрипку. Він не має верхньої деки і складається з довбаної півкулі з випуском внизу і руків'я вгорі, до якого причеплено залізні брязкальця, які ворушаться під час гри. До такого кабиза прилаштовують дві струни з кінської волосіні, і з такої ж волосіні дуже простий смичок. Грають на кабизі, поставивши його поміж колін і водячи по струнах смичком. Такий самий інструмент можна побачити у Фергані, Бухарі та Хіві. Потрапивши з Азії у Запорожжя, кобза на новій батьківщині значно змінилася. Вона стала досить складним музичним інструментом, котрий зовсім відрізняється як від панського торбана, так і від жебрацької ліри. Вона складається з деки, круглого голосника-резонатора, овального широкого низу, короткої ручки грифа, увінчаної шийкою з загином у лівий бік. Має 12 струн, з-поміж котрих 6 – власне струни, а решта – приструнки. Частина струн – кишкові, частина – сухозлотиці, обмотані канетеллю. Що ж до ліри, або релі, як її називали сліпці-українці, то це закритий дерев'яний завдовжки менше аршина, ящик із прилаштованими до валика і захованими всередині ящика струнами, котрі приводяться в рух залізною ручкою, що стирчить з переднього краю ящика, та завдяки клапанам, прилаштованим збоку. Тепер на Україні кобза є дуже великою рідкістю, і її всюди заміняє ліра. Кобзу, як вважали козаки, вигадав сам Бог та його святі, тому вони так її шанували. Для самотнього запорожця, який часто поневірявся по безлюдних степах і не мав можливості протягом багатьох днів нікому й слова промовити, кобза була щирим другом, дружиною вірною, який він звіряв свої думки, на який він проганяв свою тугу. «Струни мої золотії, грайте ж мені стиха, нехай козак не тяжище позабуде лихо». Якою дорогою була кобза козакові, бачимо в тій козацькій думі, де мовиться, як козак, вмираючи у дикому степу від спраги й голоду, в останню мить свого життя звертається до кобзи і називає її дружиною вірною, бандурою мальованою, і вгорі питається в неї: «А де ж мені тебе подіти? А чи у чистому полі і спалити, а попілець по вітру пустити, а чи на могилі положити?» І в душі, в дійсності поети та музики – козаки майже всі вміли грати на кобзах, та, власне, професійними музиками були в них сліпці-кобзарі, які втратили зір чи то при народженні, чи то у зрілому віці внаслідок нещасних випадків, чи то в турецькій неволі, звідки вони намагалися втекти на Україну, але потрапили до рук переслідувачів, які осліплювали їх. Козацькі кобзарі – це те саме, що французькі трувери – німецькі майстергінзери, сербські сліпаки-п'єваки,
Вони завжди були бажані гості козакові, бо ж кобзар по всьому світу вештається і долю співає. Крім того, кобзар у запорожців був. Він знав, як чинився суд у козаків по-стародавньому, як ділилися землі, як обиралася старшина, як і коли споряджалися морські чи сухопутні походи проти ворога. В усіх цих та подібних до них справах кобзарі іноді мали вирішальне значення, або діючи безпосередньо, коли до них зверталося товариство за допомогою у розв'язанні тих чи тих питань, або намагаючись вплинути на найсильніших та найпопулярніших серед військового товариства людей. У таких випадках кобзарі іноді грою і співом козацьких героїчних пісень змушували козаків підніматися з Січі і йти до Чорного моря проти невірних бусурманів або йти походом за південно-західні кордони козацьких вольностей проти ненависних лехів. Піднімаючи в похід козаків, кобзарі хоча й були незрячі, нерідко й самі вирушали з ними. У поході, як і в самій Січі, вони були вельми корисними членами козацького товариства. Крім того, що своєю грою вони звеселяли козаків, проганяли журбу і підбадьорювали їх, вони нерідко виконували роль військових лікарів, бо ж крім незрівнянного хисту володіння струнами кобзи, знали силу і секрети цілющих трав, якими лікували заслаблих у дорозі або поранених у бою. Вони знали й те, як виганяти з тіла недужого пропасницю, яке зілля і коли прикладати до вогнепальної рани, які шептати слова для того, щоб спинити кровотечу. А коли треба було, ті самі кобзарі, повертаючись разом з козаками з походів на Січ, бралися за кобзи, торкали дзвінки струни і рокотали славу, славляли наймужніших козацьких героїв щойно закінченого походу. Та ой на морі на синьому, на камінні на білому, сокіл з орлом купається, сокіл в орла питається. Чи був орле за Дунаєм? Чи не знаєш про Ногая? Чи не чув ти про Михайла? Не так я чув, як сам знаю. Ішли ляхи на три шляхи, а татари на чотири. Запорожці поле вкрили, чобітками зачорнили, шабельками заяснили, шапочками закрасили. Попереду гетьман іде, військо веде. Отакими були ролі значення історичних кобзарів. Роль теперішніх кобзарів та лірників зовсім інакша. Вештаючись по ярмарках, вони просять милостиню, і тим годують себе і свої родини. Мало хто з поміжних уміє заграти і заспівати козацьку пісню або думу. Такі кобзарі тепер дуже велика рідкість. Сучасні кобзарі та лірники, коли й грають та співають щось, то про страшний суд, про святого Миколая, про лиху долю збанкрутілого багатія. Іноді виведуть сальму, сковородину, всякому городу нраві права, а здебільшого потішають людей чи чіткою, або попаденькою, шкварять метелицю або триндика. Так, все минає і змінюється на землі, а разом з усім змінюються і смаки людей. Було колись, минулося. Минулося, пропало. Були колись і кобзарі. Тепер їх не стало. Кінець озвученої книги. Читала